час новин на 34-му каналі. У студії Лейла Басова. Події суботи у деталях від наших журналістів. 150 призовників присягнули на вірність Україні. У Павлограді на вічний вогонь вирішили встановити лічильник газу. У Дніпропетровську відкрили головну ялинку. У Дніпропетровську запалили вогні на головній ялинці міста. Подивитись на зелену красуню прийшло більше тисячі городян. На святковому відкритті побувала і наша Анастасія Калкіна. Ось вона, наша красуня, головна ялинка Дніпропетровська. Вона вже палає багатьма вогниками і радує насамперед маленьких діточок. Дніпропетровців сьогодні зібралося дуже багато. Давайте послухаємо, які настрої зараз у городян. Проходили мимо, смотрим, тут така красота. Остановились, смотрим. О, перший раз вот этот. Мамочки, нравится? Тебе нравится? Хотите, чтобы пошла Дніпропетровцям на наступающем? Пусть они увидят, что все меняется к лучшему. Пусть это станет заметно. До новорічних привітань приєднався і святий Миколай. Він зі сцени побажав нашим городянам миру та добра. Тож хай ця мрія збудеться негайно. Вітайте! Рік новий 2016! Хоча на дворі зараз і немає снігу, але атмосфера вже новорічна. Тож, дніпропетровці, вітаємо вас зі святами. Анастасія Галкіна, Сергій Савко. Деталі. А от у Тернівці влаштували парад Дідів Морозів. Більше двох десятків бородатих пройшлись вулицями міста, аби на головній площі відкрити еко-ялинку. Цього року чиновники вирішили встановити замість живої красуні штучну. Малечу на святі розважали казкові герої, а гостей пригощали чаєм з метрового самовару. Новим годом, з новим щастям! Спасибо, дядько! Сегодня мы здесь собрались, чтобы поздравить детвору с наступающим праздником. Хотим вас поздравить своими щирыми улыбками и горячим чаем. В этом году мы немножко изменили формат установки елки. Это эко-елка. Мы бережем природу. Мы хотим, чтобы у нас было много-много ели, сосен в наших лесах. Вот эти все гирлянды, все украшения, которые носят уже экономический характер по сбережению электроэнергии. Багатодітна родина Сибокіних жила неподалік Донецького аеропорту. Та під час осади Литовища їхній будинок розбили вщент. Родина з трьома дітьми опинилася на вулиці. Врятувала бабуся, покликала до себе жити. Та обстріли не припинялися. Щоранку ці дівчата не знали, чим закінчиться день. Коли був обстріл, там, мабуть, був январь чи февраль, прилетіла до сусідів там в проулки, розбила їм сильно дуже дом. Також напротив кілька снарядів падало. И взрывной волной поразбивало у меня полностью окна. То був найстрашніший обстріл. Кажуть, пощастило, лишилися живі. А вікна можна вставити. Щоправда, грошей забракло і замінили лише три вікна. Зараз у сім'ї працює тільки чоловік. Він музикант. Світлана до початку військових дій вирощувала квіти на продаж. Тепер квіти нікому не потрібні. У родини трійко дівчаток. Жінка очікує дітей зі школи. Сьогодні у них передноворічне свято. Сегодня пришли подарки к нам. И этот подарок нам, конечно, помог доставить наш друг. Діти Світлани навчаються у школі номер 63, яку 34 роки тому закінчив Ренат Ахметов. Відтоді благодійник постійно допомагає школі. Спасибо Ренату Леонидовичу за те, що він нам дарить внимання і спокійствие. І пусть він нас ніколи не забуває. На сьогоднішній день в школі 200 чоловік. 200 дітей сьогодні отримують радість. Радість подарка, радість того, що о дітях пам'ятають, люблять і не забувають. Це на протяжении многих лет. Це ежегодно, це кожен раз. Дітлахи завжди раді цукеркам. В родині Сибокіних усі ласунчики. Поки вони насолоджуються, мати розкриває пакет із гуманітарною допомогою Ріната Ахметова. Сахар – це, безусловно, найголовніший продукт в наборі, тому що всі сладкоежки, всі люблять сладеньке, і сахар нас спасає. Каша у нас йде дуже добре, тому що люблять каші з маслом.
особенно. С сахаром. Овсянку. Да. Овсянку. Очень любит моя овсянку. Ячневая каша у нас очень хорошо уходит. Ну и мы печем. У нас все идет в ход. Все, абсолютно. Остатков не бывает. Дівчатка допомагають мамі поратися на кухні. Люблять малювати та складати вірші. А коли дуже чудно постріли, голосно вмикають музику і усі разом співають. Знаю, сама розумію, що так. І румянь розгадує на щеках. Як і усі діти Донбасу, ці дівчата мріють про те, що під Новий рік станеться диво і Дід Мороз принесе їм мир. Тетяна Блінова, Данило Киреєв. Деталі. Троє українських військових поранені за добу на сході. На лінії зіткнення зафіксували понад 60 збройних провокацій з боку противника. Найбільше обстрілів на Горлівському та Донецькому напрямках. Двічі бойовики гатили з мінометів по позиціях армійців у Пісках. Постраждалих немає. Поранені в зоні бойових дій щодня потребують ліків. Попри загальну забезпеченість медикаментами, деяких часом все ж бракує, особливо у зимовий період. Саме тому волонтери та фонди не припиняють передавати препарати в медзаклади Дніпропетровщини та зону конфлікту. Цього тижня у військовий госпіталь та на передову доставили майже 500 медикаментів. Мы стараемся поддерживать постоянную связь с военным госпиталем, понимать, какие препараты нужны на сегодняшний момент. Сегодня мы привезли порядка 470 единиц различных препаратов. Антибактериальные, сердечные, противовоспалительные средства, обеззараживающие. Фонд «Украинская перспектива» уже в энное количество раз привозит нам благотворительную помощь. Препараты различных групп для всех видов. И тут и внутренние, и внешние, и колоть, и пить таблетки. То есть все, что угодно. Все разнообразное, все, что мы используем каждый день. Ну, уже конец года, все мы чуть-чуть подзаканчивается, скажем так. Поэтому дозаполняем. Курси водіїв для демобілізованих солдатів стартували на Дніпропетровщині. Навчання в автошколах вже проходять 5 бійців. Нагадаємо, учасники бойових дій можуть стати водіями громадського транспорту. З такою ініціативою виступила обласна державна адміністрація. Як до такої ідеї ставляться самі пасажири та чи готові перевізники взяти на роботу демобілізованих, дізнавався Станіслав Костянко. Скоро за кермом маршруток пасажири зможуть побачити демобілізованих солдатів, які вже проходять навчання. Таким чином в облдержадміністрації планують вирішити питання з працевлаштування вояків. Вже зараз в автошколах проходять навчання 5 бійців. Наразі планується доукомплектування групи до 25 людей. На сьогоднішній день от в цій школі у нас займається, ну, программа это громкословно, но вот 5 человек это те, которые отобраны, это Бабушкинский район и Солонянский район, которые занимаются и которых мы будем трудоустраивать. Зараз транспортні компанії відчувають жорстку нестачу кадрів, розповідає голова обласної профспілки автомобілістів та дорожників Андрій Барчук. Тому вже сьогодні готові прийняти на роботу 60 демобілізованих. Єдина умова – вони повинні відповідати всім необхідним вимогам. Сьогодні предприятия получають серйозний дефіцит робочої сили, особливо водительських кадрів. Практически каждое базовое предприятие, которое будет на территории как города, так и области, имеет дефицит водительских кадров. В предприятии абсолютно безразлично, кто придет с документом нормально. Чтобы это был адекватный человек, чтобы он понимал, где он работает, какую работу он выполняет, ответственность чувствовал. І в нього були документи відповідні. Майбутній водій повинен бути не тільки добре навчений, але й здоровим фізично та морально, зазначає соціальний психолог Василь Усенко. Адже від цього залежить життя пасажирів. Необхідно зробити все можливе, щоб працювати ці люди, ну, так сказать, зберегли себе і наших сограждан, так сказать, в целости и, так сказать, безопасности. Но это возможно только, так сказать, при тщательной экспертизе их состояния, психологической обязательной реабилитации, независимо от того, выявляется у них посттравматический синдром или нет. Думки ж самих пасажирів щодо того, чи ради вони бачити за кермом маршруток демобілізованих бійців, різняться. Це нормально, якщо хочуть роботи, пускай роботають. Плохо. Почему? Негативно. Тому що, наверное, це люди перенесли очень много плохого, видели очень много плохого. А здесь нужен такой спокойный водитель, уравновешенный, без нервов. Ну, я думаю, они какой-то проходят медицинский осмотр. Ну,
Якщо людина адекватна, пускай працює. Демобілізовані солдати зможуть працювати не тільки водіями маршруток та автобусів, а ще й за власним бажанням бійці, що повернулися з бойових дій, мають змогу опанувати 27 професій. Їх воякам пропонують в облдержадміністрації. Навчання безкоштовне. Станіслав Костянко, Гаррі Вагнер, Сергій Кочет. Деталі. 150 військовослужбовців полку Нацгвардії сьогодні склали присягу на вірність Україні. Хлопці з різних міст, але служитимуть у Дніпропетровську. Як пройшла присяга, бачила Поліна Вегера. Антон вперше в своєму житті йде в увільнення. Хлопець з Кіровограду. На службі трохи більше місяця. Збирається провести час з батьками, що приїхали до нього в Дніпропетровськ. Розповідає, чого навчився за час служби. Перші стрільби, то ж саме, перше обращення з автоматом, зборка, розборка, там, почувствувати саму оружие, віддачу, звук його, такое. Плюс вкусити цю життя, іменно, життя по уставу, да. Скільки підйом, потім, треба успіти встати, покантуватися, побритися, почистити зуби, потім построєння, перевірка, потім на ужин. Сьогодні Антон та ще 150 військовослужбовців склали присягу на вірність Україні. Всі вони з різних міст, але служити будуть в Дніпропетровську. Основна задача нашого полка – це охорона, оборона особливо важливого державного об'єкта. В даному випадку це Дніпропетровський машиностроїльний завод. Вони цим будуть займатися на протяженні своєї служби. Нести службу на КПП, нести службу по периметру, ну і бути в готовності захистити об'єкт, рідний город. Приїхали підтримати батьки і родичі військовиків. Сина приїхали провідати і з хорошим настроєм підтримують його, щоб йому служилось хорошо і все було добре. Гордимося цим, яке може бути ще чувство, що буде захищати нашу родину, Україну. Після присяги військові продемонстрували свої навички рукопашного бою, а також подивились показовий виступ вже досвідчених вояк. Поліна Вегера, Гаррі Вагнер. Деталі. Дніпропетровщина стала лідером в Україні у рейтингу темпів соціально-економічного розвитку держави. Перше місце серед голів облдержадміністрації посів наш губернатор Валентин Резніченко. Про це оголосили на засіданні Кабміну під час підбиття підсумків розвитку регіонів. За це керівника області нагородили почесною грамотою. Серед основних досягнень року – створення Центру інновацій та реформ. Перші в Україні об'єднані громади, перший затверджений в країні бюджет на 2016 цей рік та волонтери у держструктурах. Що робимо? Працюємо. Много працюємо. В першу чергу кадрова реформа. Ми сократили порядка 600 єдиниць не тільки в обласній адміністрації, але й в районних адміністраціях. Все націлено на качество, а не на кількість людей. Уряд України прийняв рішення, Валентин, вас привітати з тим, що ви очолили рейтинг керівників обласних державних адміністрацій і ваша область під вашим керівництвом номер один. Дякую. І уряд прийняв рішення вас з цим привітати і вручити вам почесну грамоту Кабінету міністрів. Спиляли дерева на 8 мільйонів гривень. Мешканців Новомосковського району затримали за незаконну вирубку лісу поблизу Придніпровської залізниці. Зелені насадження захищали колії від сувого ґрунту та снігових заметів. Знищення дерев могло призвести до серйозних аварій. Працівники СБУ затримали 8 порушників, у чоловіків вилучили автомобіль та бензопили. Зараз вже відкрито кримінальне провадження та тривають оперативно-слідчі дії. На территории Марьяновской сельрады в полосе отвода железной дороги в протяжении 4 месяцев производилась незаконная вырубка деревьев. При этом мы выезжали на местность, актировали это все и передавали в правоохранительные органы. В Павлограді вирішили встановити лічильник на вічний вогонь. Чиновники кажуть, щороку витрачають тільки на газ понад 200 тисяч гривень. Тому подумали, треба економити. Що кажуть городяни з цього приводу та скільки заощадять – дивіться в сюжеті Дарини Дубинки.
Молодята Андрій та Олена у день свого весілля поспішають покласти квіти та сфотографуватися біля вічного вогню. Кажуть, це давня традиція для павлоградців – віддавати шану захисникам батьківщини у день весілля. Про те, що тут збираються встановити лічильник газу, чують уперше. Навіть не знаю. Мені кажеться, ні. Чому? Ну, зачем він нужен? Нужно. Щоб не воровали. Тим часом міська влада вже підрахувала витрати на газ для вічного вогню та вже готує проєкт встановлення лічильника. Кажуть, будуть заощаджувати більше 100 тисяч гривень на рік. По нормі розрахується потреблення газу на вічний вогонь 2,5 куба в час. А мы посчитали, что при наличии счетчика, при том сечении трубы, при том количестве газа, где-то будет 1 куб. То есть на 1,5 куба меньше расход газа. Если мы на сегодняшний день оплачиваем 200 тысяч, то с учетом установки прибора учета мы сэкономим в год где-то порядка 100 тысяч гривен. Вічний вогонь став для павлоградців символічним місцем. Він горить 24 години на добу, 7 днів на тиждень. Вперше за всю історію його відімкнуть. Правда, лише на 20 хвилин задля установки газового лічильника. Тут мешканці міста заощадження підтримують, але економію на вічному розуміють не всі. Це погана ініціатива, тому що на вічному вогні нельзя экономить. Газовый счетчик, ну да, мне кажется, что если экономия, ну хотя в принципе, то есть на вечный огонь, в принципе, что он там? Ну зачем, Ленина убрали уже, да? Может это не надо уже, пусть оставит это в покое, хоть что-то останется. Встановити лічильник обіцяють вже у січні, після свят. Дарина Дубинка, Андрій Бережний, Деталі. Дерев'яні іграшки для найменших, виготовлені дніпропетровцями вручну. Маленькі забавлянки стануть подарунком для молодих матерів та новонароджених, які потребують матеріальної допомоги. Активісти збираються вже вдруге. Кажуть, півтори години приємної та цікавої праці і перша іграшка для малюка готова. У майстерні побували наші журналісти. Юлія – організатор соціального проєкту для молодих мам, тих, що опинилися у скрутному матеріальному становищі. Вони отримують у подарунок пелюшки, одяг, дитячу косметику. Коробки призначені для матерів, які оказались в трудному положенні. Це мами-одиночки, або зовсім молоді мами, або мами-переселенці з зони АТО. В принципі, це будь-яка мама, яка звернеться в наш проєкт, і історія якої не залишає рівнодушним. Відтепер до коробки додається і дерев'яна іграшка. До проєкту долучилася майстерня. Сюди приходять дніпропетровці, аби власноруч створити забавки для малюка. Таня вперше працює з деревом. Каже, це не так просто. Питаюсь випилити таке маленьке сердечко, ігрушку, гризунок. Робота з такими інструментами, звісно. Працівники майстерні запевняють, саме дерев'яна іграшка найкраща для новонароджених. Дерево – це такий матеріал, який вот хочется трогать. Это первый контакт маленького человека, который только народился. И лучше, чтобы это было теплое дерево, которое приятно держать в руках. И на самом деле у этой игрушки маленькой очень много функций. То есть она не только как игрушка, да, то есть она и зубки почесать, и если сделана она из твердого дерева, такое как яблоня, допустим, то есть оно холодное всегда, оно и охлаждает десна. Організатори проєктів вже роздали понад 50 наборів з іграшками. Бажаючих долучитися до виготовлення гризунків все більше. До майстерні приходять цілими родинами. Ольга Плужник, Олексій Олійник, Деталі. Ми дякуємо вам за увагу, вдалих вам вихідних. На все добре.